Вони приїхали рано утром. Я дивлюся в вікно, і їде машина. Ну, думали, що наш, потім бачимо. Зет. Тоді вони стали ходити по вулиці. Ну так, балакається, підійшла, кажу, дітки, які ви молоденькі. Це просто не знали. А ці дітки тоді почали творити чудеса. А воно так все перемішалося, я навіть не знаю, яке сьогодні число. Почалося десь 25-го, 26-го чи 27-го февраля почалося. Ну, і майже на початку війни. Ну, почти як так, як типа такого щось. Не буду. Я пам'ятаю, що 5-го числа бомбили так, що, блін, непонятно, що відбувалося. Повалялися всі дома, школу розбомбили, взагалі всю почту там, взагалі завалено, ракуш валяється все. Нема. Мідпункт та нема, розбили, страшні шкоди наробили. У домах вікна повилітали з рамами, з усім. Бог його знає. Ну, а вони натворили діло багато тут. Вреду зробили. Ужас. В разговоре некоторые вели себя жестко. Ну как, вот, сколько человек, вот спросили, там двое, там, допустим, в доме стоит, сидит. Ага. Увижу, что будешь ходить где-то там, типа того. Все. С хаты не выходить. Ну, жестко говорили. Наші війська вивозили їх на Запоріжжя, хто бажав, щоб виїхати. Просто вони просили, що якщо хочете жити, ми предоставляємо транспорт, уїжджайте на Запоріжжя. Люди ж, бачите, повипускали все. Кури ходять, свині сьогодні пішла, матінко рідна. 40 голос вона ходить по селу, бігають. Беспризорні, люди повтікали. Я не брошу бабушек, а бабушки не хочуть отсюда уїжджати. От це мене єдине, мене це утримувало. Та різко буває, буває і бомбять, буває і не бомбять.